Параграф 5. Культурно-історичні епохи Для розуміння минулого його дослідникові потрібно вчинити кілька послідовних дій. Спочатку слід відновити часову послідовність подій, відтак пов'язати та порівняти здобуті відомості. Для цього їх треба групувати умовно ділячи історичний час на частини. Групування подій у часі за якоюсь ознакою критерієм називають історичною. Періодизацією виділені часові проміжки, періоди або епохи, пов'язані між собою, адже процес змін триває постійно. Водночас кожен із них відрізняється від іншого, бо відображає стан суспільства, його культури у визначених часових межах. Для зручності дослідження минулого різні історики обирають різні основи критерії періодизації від простого поділу за роками, десятиліттями, століттями до меж, що пов'язані зі змінами правителів, держав, способів господарювання, мислення або стану довкілля. Як зазначалося в попередньому параграфі, згідно християнським ученням, життя людей можна поділити на два великі періоди еру до народження Христа і нашу еру. Сучасні історики традиційно використовують саме цю періодизацію, наголошуючи на тому, що ера, початок літочислення та відрізок часу значно більше, ніж епоха, доба або інший історичний період. Одним з найпростіших та найбільш поширених способів періодизації історії людини є її поділ на чотири культурні епохи первісність. Античність, середньовіччя та новий час. Первісність. Це період від виникнення, роду, людина до часів, коли з'являються перші міста держави та писемність. Первісні часи деколи називають доісторичними, щоб вказати на відсутність записів про це минуле, прямих свідчень людей про своє життя. В історії України перевісність припадає на період тривалістю близько 1 мільйонів років аж до 7 століття. Античність, період існування давніх цивілізацій, зокрема цивілізації елінів і римлян. Цивілізованими прийнято називати суспільства, у яких існують міста та держави, а люди описують на письмі свої погляди на суспільство і природу. Саме в умовах цивілізації виникли такі важливі явища культури, як наука та мистецтва, література, театр, архітектура, живопис, музика, а також уявлення про демократію та права людини. На теренах України в античну епоху існувала низка грецьких міст держав. Херсонес, Ольвія, Тіра та інші, а також держава кочовиків з колотів, яку греки називали Скіфією. Античні цивілізації розвивалися приблизно від початку третього тисячоліття до нашої ери, до середини першого тисячоліття нашої ери. Руйнівниками останньої давньоримської були германці та слов'яни, потомки яких сьогодні заселяють Європу. Середні віки це період в історії сучасної європейської цивілізації, що сформувалась на руїнах античності у 15-16 століттях. Коли культура греків і римлян у Європі відродилась із забуття, її прихильники та дослідники вирішили назвати так тисячоліття між античністю та новою епохою. Середньовіччя вони вважали темними віками, коли наука, освіта, мистецтва, перебуваючи під сильним впливом церкви, занепали. Натомість у XIX столітті про цей період почали говорити схвально, відзначаючи релігійність та моральність тодішнього населення Європи насамперед її рицарства. Зараз учені уникають крайнощів. Вони визнають, що порівняно з античністю культура Європи у середні віки стала біднішою. Водночас у цей період зародилися англійська, французька, німецька та інші сучасні культури. Цивілізованими стали також слов'янські народи. Саме на середні віки припадає існування двох могутніх українських держав княжої Русі, стольним градом, якої був Київ. Та королівства руського новий час розпочинається у XVI столітті завдяки відродженню, творчому використанню наукових та мистецьких здобутків античності. Під впливом цих здобутків культури європейських народів, зокрема і українська культура, бурхливо розвиваються упродовж цього періоду, який на думку істориків триває досі, виникає сучасний європейський світ. В історії України новий час це період козацтва, яке відродило українську державу, військо Запорізьке середина 17-18 століття. Це доба боротьби за відновлення державної незалежності і єдності українського народу. Кінець 18-го, кінець 20-го століття. Найбільшим здобутком цієї доби стало проголошення Української Народної Республіки 1917-1921 рік новий час це також час існування сучасної України, починаючи з 1991 року. Яким колись було бачення історії людства? Досить довго люди вимірювали час природними циклами. Вони вважали, що загалом у житті людей нічого не змінюється, а тільки повторюється. Дитинство людини це її весна, молодість, літо, зрілість осінь, а старість зима. Смерть сприймалася не як зникнення з цього світу, а як перевтілення, початок нового циклу життя, але не тут, серед родичів, а дещо ще на землі або на небі. В українців це місце називалося ірієм вирієм теплим та багатим на їжу краєм. Близько трьох тисяч років тому зародилось уявлення про незворотність та лінійність часу. Першим, хто поділив минуле людство на неповторювані періоди, був грек Гесіот, кінець 8-го початок 7-го століття до нашої ери. Про те, як було створено та облаштовано порядкований світ космос, він розповів у поемі Теогонія, походження богів. За гесіодом, космос народився з хаосу безпорядку. з хаосу постали земля Гея, підземний світ, тартар та сила любові, ерод. Гея народила небо Уран. Завдяки союзові землі і неба з'явилися 12 велетнів титанів, зокрема Кронос і Рея, боги часу та родючості, океан і Тетія, Божества моря, і Періон, і Тея, небесні боги. У них були діти Боги, що проживали на найвищій у Греції горі Олімп. Старшим та найбільш могутнім серед олімпійців був Зевс, бог Громовиці. Боротьба між цими двома поколіннями богів завершилася тим, що олімпійці перемогли та ув'язнили старших титанів і титаніт у підземеллі Тартарі. Основна частина теогоні, в яких Гесіот подавав повний родовід богів, а також героїв, які народилися від союзу цих богів із людьми, до наших днів не дійшла. Але збереглися рядки, у яких автор виклав свій погляд на історію людства. У минулому людей він виділив п'ять періодів: золотий, срібний, мідний, героїчний та залізний. За Гесіодом люди були створені у часи владарювання Кроноса. Спочатку вони жили безтурботно, час, коли у людей було достатньо їжі і не існувала загроз, поет називає золотим віком. Але поступово людей ставало більше, а їхнє життя погіршувалося. За золотим прийшов срібний, а за ним мідний вік. Допомогти людям спробував син одного з титанів Прометей. Він викрав з Олімпу вогонь та передав його людям. За це Прометея було покарано. Звільнив його один з героїв, син Зевса Геракл. Герої допомагали людям та не допустили їх знищення. Але епоха героїв теж завершилася. Гесіот вважав, що його життя та життя кількох попередніх поколінь греків припадає на залізну епоху. Життя у цей період нелегке. Греки вірили, що вслід за залізним за певних умов може знову настати золотий вік людства.